Що таке глобальний проект модернізації освіти від світового лідера хмарних технологій компанії ESRAE та чому Міністерство освіти і науки так вперто його блокує? Спробуємо розібратися у цьому репортажі. Компанія ESRAE вже понад рік намагається безкоштовно надати ліцензії на доступ до сучасних хмарних технологій ArcGIS Online усім українським середнім школам, яких зараз в країні близько 15 тисяч. Вартість однієї ліцензії становить майже 200 тисяч гривень на рік. Тобто компанія хоче безкоштовно надати ліцензії на унікальне програмне забезпечення вартістю понад 3 мільярди гривень на рік, що за 4 роки експлуатації складе більше 12 мільярдів гривень інвестицій іноземної приватної компанії у конкурентоспроможність України як держави і нації. А Міністерство освіти і науки чомусь не може чи не хоче прийняти цей щирий внесок у майбутнє українських дітей. До речі, а ти підписаний вже на канал? Якщо ні, то спершу підпишися та постав вподобайку. Дякую! 1 червня в офісі високотехнологічної української компанії ESRAE Україна відбулася зустріч представників компанії з чиновниками МОНу, де їх вже в котрий раз ознайомлювали з хмарними сервісами компанії ESRAE для шкіл. Проте розпочну не з цієї події, а з події, яка відбулася дещо пізніше і про яку радісно сповістила прес-служба Офісу Генерального прокурора України. 3 червня було повідомлено про затримання посадовця Міністерства освіти і науки України під час одержання 300 тисяч гривень неправомірної вигоди – хабара. За даними слідства, цей чиновник, перебуваючи на посаді гендиректора одного з директоратів Міносвіти, вимагав хабар від представника державного підприємства за перемогу у конкурсі по створенню новітніх технологій з призовим фондом у 3 мільйони гривень. За даними інтернет-порталу «Українська правда», затриманого чиновника звуть Дмитро Чеберкус. Чиновника затримали під час одержання 5 тисяч доларів США та 165 тисяч гривень, що в гривнях складає 300 тисяч, тобто 10% від суми конкурсу. Запам'ятайте цю цифру – 10%. У приміщенні директорату МОН проведено невідкладні слідчі розшукові дії. Міністерство розпочало дисциплінарне провадження. А тепер повернемося до події 1 червня, коли виконуючий обов'язки генерального директора департаменту дошкільної, позашкільної та інклюзивної освіти МОНу Віктор Сальков разом з директором Українського державного центру національно-патріотичного виховання, краєзнавства і туризму учнівської молоді Сергієм Неділком та керівником експертної групи з питань позашкільної освіти МОН України Юрієм Демендюком прийшли в офіс компанії ESRAE Україна. Типу ознайомитися з хмарними технологіями, доступ школярів і учнів до яких це ж саме міністерство цілеспрямовано блокує уже більше року. Як повідомляє про себе на своїй сторінці у Фейсбук Юрій Демедюк з того ж самого міністерства, він працював учителем історії у ХАБАД і, можливо, є куратором Центру національно-патріотичного виховання учнівської молоді. Здається, не ХАБАДу, але достеменно тут не все зрозуміло. Чи ХАБАД, чи МОН керує національно-патріотичним вихованням і впровадженням висококонкурентних технологій? Хто б допоміг розібратися? Зустріч організовувала Міжнародна академія інформатики, яка є співзасновником фахового журналу «Інформаційні технології та спеціальна безпека», а тому добре знає специфіку діалогу з представниками влади. Отож, Міжнародна академія інформатики організувала зустріч високоповажних чиновників з керівництвом і фахівцями компанії ESRAE в рамках просування в Україні глобального проєкту модернізації освіти у світі. Наша телестудія TB7 Production є давнім партнером Міжнародної академії інформатики. І численні наші відео про проєкт ви можете побачити за цими посиланнями, що також будуть розміщені в описі до відео. Звичайно, що така важлива і потенційно проривна зустріч не могла відбутися без нашої участі, як тематичного ЗМІ. Прокурори не дадуть збрехати. Звісно, можна лише здогадуватися, чому і на яких підставах представники міністерства,
котрі були в офісі комерційного підприємства у службовому відрядженні, так негативно поставилися до присутності ЗМІ під час наради і чому відмовилися говорити на камеру та давати інтерв'ю після наради. Наскільки я розумію, принаймні мені так позиціонували, що у нас має бути робоча зустріч. Робота, обговорення і так далі. Питання про телебачення, навіть інтернет-телебачення, під час робочої зустрічі ніхто попередньо з нами не обговорював. Я вважаю, що це просто некоректно. Ми прийшли, ми не проти, але ви включили камеру, а тепер ми будемо вас записувати. Зачем? Не берусь стверджувати, але спадає на думку, що без зайвих свідків теж збиралися обговорювати 10% від... Це не серйозно. Не. Так не пойдет. Вы нас не знаете, и мы вас не знаем. Лиси дурачком. Я на русалках больше заработаю. Пошли. Куром на смех. Подумаешь, 300. Сама презентація дійсно була надзвичайно цікавою. Дітям і вчителям пропонується від звичайних традиційних уроків перейти до інтегрованих. Коли під час одного уроку дитина засвоює матеріал одночасно як мінімум 3-4 уроків, наприклад, інформатика, географія, еволюція і біологія, чи географія, історія та інформатика, чи соціально-економічна географія, історія та інформатика, і так далі. Ну і наостанок кілька слів із мого інтерв'ю з директором СРАЙ Україна Євгенієм Серединіним. Яка роль Міжнародної академії інформатики в глобальному проєкті модернізації освіти від СРАЙ? Дуже велика роль, тому що Міжнародна академія інформатики дійсно виконує велику роботу по продвиженню технологій. Це видно по популяризації в учебному процесі, методології, создання методології процесів і внедрення в реальні учебні процеси нашої технології. Це дуже полезно, дуже своєчасно. Я сподіваюся на великі успіхи наші спільні в продвиженні цих технологій. Але тепер повернемося до початку репортажу. Ці дві події 1 і 3 червня мають багато спільного. Перше – генеральний директор департаменту міністерства. Друге – діалог з комерційним підприємством. Третє – інформаційні і новітні технології. Четверте – а-ля співпраця. П'яте – нелюбов до журналістів і ЗМІ. І шосте… 30-30. Согласен. Кожному. Согласен. З Богом. Виникає чітке усвідомлення, що подібна співпраця з бізнесменами у міністерстві поставлена, як кажуть, на потік. Тому звертаємося до ТВО міністра Сергія Шкарлета, до прем'єр-міністра Дениса Шмигаля і, нарешті, до президента України Володимира Зеленського. З простим запитанням, коли ви вже вичистите авгієві стані корупції? І коли Україна дійсно стане правовою державою? Нагадаю, компанія SRAI хоче безкоштовно надати ліцензії на доступ до хмарних технологій ArcGIS Online загальною вартістю понад 12 мільярдів гривень усім українським середнім школам. А Міністерство освіти і науки вже більше року чомусь навіть не інформує школи про таку можливість. Не волнуйтесь, товариш директор. Народ хоче розібратися, що к чому. Це естественно. Законно. Дело для нас новое, неосвоенное. Точно, неосвоенное. Тож, якщо ви підприємець чи громадський активіст і плануєте провести у своєму офісі серйозну зустріч чи нараду з представниками влади, та не плануєте віддавати 10% невідомо кому та за що, то запрошуйте на зустріч нашу знімальну групу, а може одразу й прокуратуру. Якщо ви вчителі, батьки чи просто учні середньої школи, то погугліть «Уроки ArcGIS Online», «Галерея ArcGIS Online», «ArcGIS Online для школи». Це зовсім інша якість життя, це інше майбутнє для дітей і школи. Це не полуниця на Польщі чи сечозбірник із-під престарілих італійців. Щоб отримати безкоштовний доступ для середньої школи чи ліцею до хмарних сервісів ArcGIS Online – без міністерських схем і заморочок надішліть запит на електронну скриньку gismethodist@gmail.com. В темі листа має бути назва школи. В листі для початку представтесь і надайте контактну інформацію.
Цей емейл також є в описі до відео. То ти підписався? Підписуйся на канал та тисни вподобайку. А також пиши у коментарях. Можливо, той чиновник, який тебе образив, стане героєм нашого наступного сюжету. Щасти усім!